Серед гімнасток 2010 року народження в категорії «Б» у багатоборстві перше місце посіла Яцунда Анастасія, місто Львів, ЛДЮ США номер 6. Друге місце – Кудлик Катерина, Львів, ЛДЮ США номер 6. Третє місце – Васько Ірина, Ужгород, Карпатія. Четверте місце – Лихолад Злата, Львів, КАДЮ США Здоров'я. П'яте місце – Зон Міла, Нетішин, Золота Осінь. Шосте місце посіла Бучковська Кароліна, Львів, ЛДЮ США номер 6. Також для нагородження запрошується Кулик Ніна, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА, Янкова Емма, Луцьк, Спартак, Волинь та Лучин Діана, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА. Дякуємо, гімнастки вільні. У даній категорії у вправі з обручем перше місце посіла Кудлик Катерина, Львів, ЛДЮ США номер 6. Друге місце – Бучковська Кароліна, Львів, ЛДЮ США номер 6. Третє місце посіли Кулик Ніна та Лучин Діана, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА. Дякуємо, гімнастки вільні. У даній категорії у вправі з булавами перше місце посіли Яцунда Анастасія, Львів, ЛДЮ США номер 6 та Васько Ірина, Ужгород, Карпатія. Друге місце поділили Лихолад Злата, Львів, КАДЮ США Здоров'я та Зон Міла, Нетішин, Золота Осінь. Третє місце посіла Янкова Емма, Луцьк, Спартак, Волинь. Дякуємо, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2010 року народження в категорії А у багатоборстві перше місце посіла Костецька Вікторія, Львів, ЛДЮ США номер 6. Друге місце – Алексеєва Ліза, Львів, КАДЮ США Здоров'я. Третє місце посіла Заміховська Тая, Львів, КАДЮ США Здоров'я. Четверте місце – Свалявчик Катерина, Ужгород, Карпатія. П'яте місце посіла Федусь Вероніка, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА. Шосте місце Вітанська Вероніка, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА. Також для нагородження запрошується Ілько Аліна, Чернівці, ОДЮ США та Матіюк Діана, Володимир Волинський, ДЮ США. Дякуємо, гімнастки вільні. У даній категорії у вправі з обручем перше місце посіла Костецька Вікторія, Львів, ЛДЮ США номер 6. Друге місце – Федусь Вероніка, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА та Заміховська Тая, Львів, КАДЮ США Здоров'я. Третє місце посіли Ілько Аліна, Чернівці, ОДЮ США та Вітанська Вероніка, Львів, КАДЮ США номер 1 СКА. Дякуємо, гімнастки вільні. В даній категорії у вправі з м'ячем перше місце посіла Алексеєва Ліза, Львів, КАДЮ США Здоров'я. Друге місце – Свалявчик Катерина, Ужгород, Карпатія.
Дякуємо, гімнастки вільні. В даній категорії у вправі зі стрічкою перше місце посіла Матіюк Діана, місто Володимир-Волинський, ДЮСШ. Дякуємо, гімнастка вільна. На цьому парад нагородження завершено.